несу Божі благодать цьому світу кожній хаті. Хай Ісус новорождений, що прийшов спасати світ, благословить кожну хатину, старших, менших і дитину, і дарує много літ. Ідіть, люди, з міста, з поля, народилась ваша воля. У Києві на Майдані, в холодній палаці, народила діва, Божої дитятка, м'ясно положила і всі нам присусила Господнього сина. Роботу кидайте, всіх людей скликайте, на Майдан усіх збирайте, дитя Боже, привітайте. Ми на Майдані дружно всі стояли, світ України, хлопці і дівчата молоді, студенти, що навчання полишали, за правду волю України стали. Ви страшні, сильні, у вірі тверді, це не Майдан, це епіцентр побої, добра і зла, світання і темноти. Наш батько Київ вибухнув любові, і вже немає іншої мети, ніж та, що нас веде до перемоги. І ти вирішуй, брате, з ким маєш ти, який збудуєш сам собі і правникам дороги, якої прагнеш в світі висоти. Це не Майдан, це нації колиска. А ворог думав, ми здались, полягли, а ми піднялись, перемога близько. Ми об'єднались у любові, згиньте, вороги. А нині над Майданом ясним світлом різдвяно засвітилася зоря. І ми йдемо в країні вірні діти. Всім поклоном, радісним привітом Вселенського вітаємо царя. Тут і Київ, і Чернігів, і Донецьк, і Львів. Українці, брати, що повстали в одне. Ми прийшли на Майдан не щитами і кийками. Стяг свободи над нами сміливо війне. І шикуються всі за кроваву єдину, горду волю зібравши в могутній кулак. Україно, твоя ми опора і мрія, на твій захист стаємо своїми грудьми. Я горда, непокірна, Богу вірна, держава незалежна Україна. Сини мої звитяжні і відважні, ні перед ким не стали на коліна. Мене гнобили люті орди, поволжські дикі племена рубали, грабили, вбивали, голодомором і комуною морили. Сибір холодний і голодний засилали. Та я живу. В моєму серці і в гарячих жилах тече кров славних запорожців і стрільців січових, відважних вояків УПА, тих юнаків сучасних і дівчат. Моє ім'я за мою честь на подвиги готових. А краплі крові, чистої і молодої, що їх пролили на Майдані без вини, кийками хижі беркути ворони не впали в землю київську, а зацвіли ясними гронами калини на моїй короні. Я буду жити, бо цвіте Майдан голубизною й золотом прапорів моїх. За світло зірки десь на зі сходу йдуть три влади. Сповіщає, що між горя і між бруду народився Бог для люду. Божий син народ спасе, волі і правду принесе. Тая зірка добре знає, де він народитись має. Не на річці, на Йордані, а в Києві, на Майдані. Разом всі туди йдемо і Ісусика знайдемо. Святий Єрмо, апостол і князь Володимир, Святослава син, веду синів, дочок величних, Русі України, за світлом зірки до Ісуса на поклін. Подякувати нині Христу Богу, що дарував нам незалежність і свободу. Просити будемо Господа всі разом, щоб Україну не дав перетрій розбійникам на казимах, притон бандитський на руїну. За князя Володимира Святого, за князь Премудрий Ярослав, за князь Сіст, Сході, Мирі, Яруські землі обіднав.
людей своїх поставив на престоли світу, народу, князям, боярам, на доброго світу. Європа з завістю дивилася угор, на Русь, на київський величні гори. Я, галицький король Данило, красавик ти, Варшави і Москви, і перестрашним, і грізним ханом не покорився, не схилив голови. Дбав про єдність руського народу, про його славу, честь, люд Божий дбав, від папи римського корону і королівський жест дістав. Вже князь Галича Карпатських гір сподобав для сина величне місто Львів. І відтоді Галичина моя і горде місто Львів моє цю Україні примір до любові вітчизні подає. Я з князів Русі України, велика княгиня, віри, єдності, державності, мати, берегиня, царгороді, славні місці, хрещення прийняла, імператора Константина, тесним батьком звала, привезла у Київ стольний християнську віру, передала свого князю Володимиру, він прийняв науку серця, охрестив державу, народ на процвітання, Господу на славу, по всім Києву величні, храми збудували, мене ж Ольгою Святою, відтоді назвали. Княжна Русі! Країни Ярославна, а для французів королева Анна, розумна і освічена, важлива. Я грамоти французьких королів учила, династії ослабленій, здоров'я, силу духу відродила. На тім Євангелії, що з Києва в Париж привезла, французьки присягали королі, а нині в центрі Франції, в Сен-Лісі, у церкві, що я збудувала, єпископську катедру заснувала. Українська церква для українців Франції. Світло очей могутнього султана, володарка його земель і серця Роксолана. Із української землі украдена святої, прийшла крізь пекло зрад, приниження, інтриг, побоїв. Але за гострий ум, за надзвичайну вроду і глучкий прекрасний стан, упав до ніг моїх той, що покорив півсвіту, Сулейман Султан. Велику стійкість, мудрість, силу духу і харизму, що я мала, все це від Бога і галицької рідної землі дістала. Мужі Русі України, добре пам'ятайте, найкраща в світі жінка – українка. Її любіть, шануйте і оберігайте. Розумна і шляхетна, ніжна, освічена, красива, як богиня. Вона традиції роду, мови і звичаїв, мати берегиня. Гутен морген! Я до вас. Золото, брилянти, клас. Задурно купити, дорого продати, оманути, обдурити, вкрасти, змахлювати. Чи дешевий кредит дати під процентів 205? Товариші і мадам, гарну хату вам продам. В Києві, в Франківську, в Львові, в Бучачі або в Чорткові. Швидко, законно, без нервів, дешево. 600 тисяч євро. Товариші і мадам, купіть в мене хату чи ялтинські пляжі. Майже вся Верховна Рада є у мене в продажі. Товариші і мадам, по дешевці вам продам автомото, вело, фото, бричко, тракторний завод. Вчора я був жит, а нині єврей. Вчора торгував, нині депутатом став. А хто там на троні править, то мене то не цікавить. Най хоч ірод, хоч козел, кішмен, духен, шестигвел. Українці, вам шолом. Ми вам звісточку нічом, ірод члена вас солдати, хоче діток повбивати. І маленького Ісуса, і Богдана, і Марусю. Гроші він мені дає. Ні, у мене діти теж є. Слухати його не буду, на Майдан до вас прибуду. Нету воїна храбрий, чим іспуганий єврей. Де стоять? Хто тут де? Що за збори? Дозвіл де? Я сказав стоять! Я сказав молчать! Більше трьох не собиратися! Не розговорювати! Хто вам дозвіл до збиратись? Не сміятись! Не сміятись! Нас на можна в Союзі собираються лише в клузі. Да і то тільки по два. Бо іначе всім тюрма. Розходитесь по домам.
що остріндець наступить вам. Я вас всіх попереджаю. Зараз Беркут викликаю. Йосип. Йому лишні, сьо двохлишні, цар Ірод четвертий, Мускоїв підпертий, Тупиїв п'ятий, захистив дисертацію, змінив орієнтацію. Всі вітайте, але я ці коритяне не кидайте. Проусенімо! Я Ірод цар, я вольник держави, отець народів українських. Свої діла у книгу я прославив. Хто будете? Який до мене справі? Я страх, люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі? Знавшись про народження Христа, нарушили покління мої далі. Велика честь, з яком ви знемовляті. Немовля, Ісус над світом запанує. Він родився над царями царських, нас темрою неправду порятує. Ой, все ж знахе мені віщує. Ідіть, ідіть, від мене поклоніться, схлідери і знову сюди верніться. Дитя на світ хоче панувати, ще немовля, а вже суть корону. А скільки я мав зігарувати, щоб в кінці дістатися до трону? Гей, вигобники, тітушки, піднімайте свої тушки, собирайтесь у сволоту, є для вас биків робота. Все, хазяїн, ти на місці, а які в тебе вісті? Дідь каже толково, нас робота паче сову, гриби деньги. Деньги будуть, обіщаюсь, після діла розчитаюсь. Віддані мої холопи, ухорніть мені Європу. Все, начальник, в шоколаді, були дав його піраді. Ви Європу обійшок і собі на посошок. Леді, я вас уважаю. Бути другом, обіщаю. Ну, а ви мені без жартів дайте бабок 100 мільярдів. Що це за такий обмін, Ір? Ти не джентльмен. Обіцяв і слово дав. Потім, як завжди, збрехав. Опонентів похапав і у тюрми посажав. Уночі побив дітей. Зневажаєш всіх людей. Мусиш всіх відпустити. Демократію зробити. І тоді ми поговоримо про мільярди і кредити. Я, конечно, извиняюсь. Слушай, обед, не собираюсь. Ваше мнение, Европа, по самой мне жоп спины. Вы сотрапить вас стали, венцы туди де взяли. 10 гроші, 10 гроші. Беркуті, підкажи. У царя чортів. Точно, у царя чортів, прошу. Царка Путін, тебе хочу. Іродайонжний зубами скрепоче. Зачанути у Сибір, там кожний нас хоче. Взяти Крим і Чорне море, світи всі Карпатські гори. Хоче, щоб Україна стала нині на коліна. Під Європу перекрити, нас усіх пересварити. Боже, Боже, нам допоможи. Що ти хочеш? Покаруч! Царка Путін, ти хороший, позиш родинки на гроші. Підпишу я, що захочеш, буде ваша ця страна, бо без грошей мені хана. Буду краток, ідіот, та ти розбавив народ. Золотішка можна дати, а хто буде возвращати? Ті, хто на Майдан пойдуть, нічого не віддадуть. А як підніметься народ, даже Беркут не спасет. Тебя надо научить, как в сортирах всех мочить, как их разогнать успеть и ярмо на них надеть. Лучше весь народ в ярме, чем оба мы с тобой в тюрьме. Деньги, деньги, да, чего ж не дать? Дам и газом подышать, а за это возьму вас Киев, Крым, Донбасс. А как же Львов и Бучач? А, не, Львов и Бучач не буду брать. Танком надо их топтать. Все, дозволюсь, я видав. Нахватало вам чортам. Лишь бы бабки мне дали. И мишерям чипали. Беркути, иди сюди. Ти подай беди, брат болото заведи. Ну, а я пущу солдатів на Майдан дітей збирати. Хай католики б'ють, серед них Ісуса б'ють. А що ж не розігнать? Це ж не з військом воювати. Це студентики без зброї. Всі герої. Там на Майдані стоять мої діти. Стоять без страху, без вагань. Вони не хочуть більше тліти. Встань перед ними, в очі глянь. Смерть їм! Смерть їм! Смерть!
мене Іро, ти біда. Як дурак, то навсігда. Ти покликав, я пішла. Ти нам пекло занесла. Мати сина родить світ. Не для горя, не для бід. І у Іродові війську теж є мами українські. Знайте, всі ви мої діти, є кому вас боронити. Хто ж воює із народом, буде з ним, як син і родом. Піднімайся, Україно, захисти святого сина, щоб Іродова рать не могла нас катувати. Піднімайся, древній Київ, у ближнім банді добрих діїв. Піднімайся, славний Львів, ми зупинимо катів. З нами Відень, Лісабон, Лондон, Прага, Вашингтон. З нами Польща і Канада, з нами світова громада. Всюди, де український рід, з Україною весь світ. Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Зачекайте, вже мене підпирають, але ще щось кажу. Знаєте, моя бабка Суфунушка похована там у вас на торговиці, на єврейському цвинтарі. Все колись таке розказувала бабам, а я ще був такий бахорець, ти слухав. І каже вона, іде привітами земля від Межигір'я до Кремля, на ті привіти раз у раз підсмерджують, то як добре смердів сибірський газ. То перекриють, то вкрадуть, порожні труби ж не гудуть. А особливо як зима, гавненьких патиків нема. Капутін кпить. Ну що тупаку, не мерзне наша ненька в паку. Тупак збагрів, як рак в окропі. А ми, каже, зігріємось в Європі. Капутін, там тебе не ждуть, ступай на наш азійський путь. Прошу тебе, як тупака, не грати в євродупака. Пойми, каже, поки закрита Юлька, євро для вас, як мильна пулька. А випустиш з тюрми красотку, і сам підеш на третю ходку. І знов замислився тупак. Пустити Юльку чи навспак? А, скажу, що нам в Європу рано. Дорожче виявлю пошану, щоб не розсердився Капутін, бо вже і так в країні сутінь. Бабла Європа не дає, Капутін газом дістає, а Зіро вшле невтішні дані, каже, вмітри бімба обіріжно. Не вміє хлопака балакати, що зробиш? Козли воюють на Майдані. А мовка Путіна спитаю, чи може знов поїхати до Китаю? Майдан кликоче там і тут. Тобі, тупаку, скрізь капут.